Соціальні мережі не тільки для розваги. Поліція Нью-Йорка затримала більше ніж 50 членів ворогуючих злочинних угруповань, відстеживши їхню діяльність у Фейсбуці. Зловмисники занадто активно обмінювалися образами та погрожували один одному. Примітно, що вік заарештованих від 16 до 23 років. Їм уже висунули звинувачення, зокрема в незаконному володінні зброєю, вбивстві і замаху на вбивство. Варто відзначити, що в серпні минулого року поліція Нью-Йорка сформувала новий підрозділ, співробітники якого будуть слідкувати за правопорушниками в соціальних інтернет-сервісах на зразок Фейсбука і Твіттера.